Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. В Білорусі знову продовжили військові навчання в Гомелі, Мінську, у всіх прикордонних районах. Таким чином Лукашенко може маневрувати, аби не здійснювати сухопутний наступ на Україну. Нещодавно в Білорусі були опубліковані результати опитування щодо можливої військової кампанії в Україні. Виявилося, що надзвичайно мізерна численність людей підтримує такі дії. Про це розповів екс-співробітник СБУ, експерт Інституту майбутнього Іван Ступак. На його думку, Лукашенко зважає на ці настрої, ким би він себе не вважав. Адже нещодавно він заявив, що президентами не стають, президентами народжуються. Тобто білоруський диктатор присвоює собі якусь божественну частину. «Я народився спеціально для того, щоб керувати». Я впевнений, що він дуже сильно розмірковує над тим, щоб не входити в Україну. Намагається максимально маневрувати і балансувати, як еквілібріст, і щоб Путіну догодити і не втрапити в цю халепу, пояснив Іван Ступак. Він же бачить, як це відбувається. Тому, щоб він не казав, щоб не розказував Україну в фарш-вінегрет, але він розуміє, що фарш-вінегрет буде від його військових, додав Ступак. Екс-співробітник СБУ пригадав, що нещодавно було інтерв'ю Лукашенка, в якому звучало таке його формулювання: «А не треба було Путіна ображати». «Я для себе розумію, що в Путіна оцей весь наступ – це більш емоційна історія. Нічого не було підготовлено до війни, тільки особиста образа однієї конкретної маленької людини, яка поставила весь світ в букву «зю». І ми тепер це все вигрібаємо», – додав експерт. Очікування нападу Білорусі є зловісним українським фетишем. За 5 місяців нашого опору озвучували 10 дат, коли таргани Лукашенка посунуть в Україну. Але цього поки не відбулося, пише в блозі політолог Андрій Воропаєв. У Москві достатньо довго втягували Лукашенка у суб'єктне зіткнення з Києвом. Зрештою, у Кремля вірвався терпець і вусатого разом з усією Білоруссю відправили на трансплантацію, аби примусово інтегрувати відтяті у них органи у внутрішню систему війни з Україною. Він максимально використовує її геополітичні й мілітарні ресурси. Йдеться про територію, інфраструктуру, сектори безпеки й оборони. Із 24 лютого територію Білорусі задіяли як плацдарм проти України і запустили звідти близько 700 ракет. За оцінками експертів, тисячі білоруських найманців розчинилися у російських збройних лавах. Кремль залучив сотні одиниць білоруської військової техніки, а також цілісні інфраструктурні комплекси, аеродроми, ремонтні заводи і полігони. Білорусь максимально задіяна у війні проти України, але не як формальна суверена держава, а ресурсна комора. Цю модель підпорядкування у Кремлі обрали лише через показову пришелепкуватість Лукашенка. Там усвідомлюють різницю між білорусами і московитами, а відтак прораховують супутні ризики. Білоруський етнос, хоча і скалічений Лукашенком, але європейський за природою. Він відмінний від здичавілого азійського пагону, з якого проклюнувся московицький гібрид. У Білорусі, попри шалену пропаганду, доволі складно поширюються наративи РФ. За даними опитування «Часам Хаус», 85% білорусів вважають неприйнятною участь своєї країни у війні проти України. Проти навіть переважна більшість прихильників Лукашенка. З огляду на бардак лояльності у Кремлі для спілкування з Мінськом обрали формат примусової трансплантації органів із подальшим переживленням на іншому організмі. При цьому стан боєготовності донора Москву не цікавить. Поінформоване джерело повідомляє, що там налаштовані на суцільну демілітаризацію партнера, зокрема артилерійські й ракетні боєприпаси, а також РСЗВ «Град». Раніше РФ вже здійснила експропріацію білоруських танків. Спершу вважалося, що московити отримали від Мінська бронетехніку із баз зберігання. Втім, Defense.ua стверджує, що цю неприладну для використання техніку могли передати Збройним силам Білорусі, а її робочі бойові машини відправили до РФ. За оцінками видання, до початку війни у Збройних сил Білорусі перебувало більше 500 танків Т-72, з яких близько 20 – російська модернізація Т-72Б3. Значну їх частину модернізували до рівня Т-72Б «Витязь» шляхом встановлення прицілів «Сосна-У», оновленням командирського прицілу, інтеграції цифрових систем радіозв'язку та супутникової навігації. Поінформовані джерела повідомляють, що невдоволення і пасивний спротив білоруських військових, а також про конфлікти між старшим офіцерським складом РБ та РФ у ході безперервних навчань і маневрів поблизу кордону з Україною. Вони викликані різним ставленням до агресії Кремля, зокрема небажанням білорусів надавати московитам повітряний простір для ракетно-авіаційного ураження України.
Ці суспільні настрої визначають нестачу особового складу Збройних сил Білорусі. Із згаданих чинників випливають стратегічні ризики у відносинах Москви і Мінська, головний з яких – критичний брак довіри. Військові еліти обох країн роздираються світоглядними протиріччями, а білоруське суспільство, хоча поки зберігає лояльність до РФ, але відкидає її загарбницькі наративи щодо України. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!